Збройні сили України успішно вразили базу зберігання БПЛА «Шахет». Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Режим Зеленського зберігається. Він продовжується його накачка оружием. Він чекає удобного моменту для того, щоб напасть, тому що признав то він де-факто, а не де-юре територія. Значить, теоретично зберігається повод для війни, повод для дальнішої агресії. Повідомлені йдеться, що група угрупування сил та засобів військово-морських сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами Служби безпеки України атакували базу зберігання БПЛА типу «Шахет», що знаходилась поблизу населеного пункту Октябрський в Краснодарському краї Ерефії. За наявною інформацією, там зберігалось близько 400 ударних дронів. За результатами об'єктивного контролю зафіксовано точне влучання в ціль. На території об'єкту спостерігалась вторинна детонація. Знищення бази зберігання БПЛА «Шахет» суттєво знизить можливість окупантів тероризувати мирних мешканців українських прифронтових міст та сіл, йдеться в повідомленні. Отже, сьогодні вночі було атаковано російський арсенал у Брянській області. Це впритул до міста Карачев, де був розташований так званий 67-й арсенал ГРАУ головного ракетно-артилерійського управління армії Ерефії. У ньому зберігалися різні боєприпаси, частина просто неба. І це якраз забезпечило таку гарну ланцюгову реакцію після перших вибухів. Головно йдеться про вибухи артбоєприпасів різного калібру, включно зі снарядами, які були поставлені з Північної Кореї. Детонація тривала впродовж дня. І ми в Дефенсі раніше робили схему та описували, що в зоні досяжності у 700 кілометрів від кордонів України розташовано щонайменше 6 арсеналів ГРАУ, достатньо потужних. І за 3 останні тижні це, власне, вже третій арсенал з цього переліку, який було вражено і вражено досить результативно. По цим арсеналам били далекобійними дронами, хоча часом додавалися відео зі звуками реактивного двигуна, і що дозволяло окремим оглядачам стверджувати, що до цих місій долучаються і нові українські ракети, навіть та ж таємна ракета під назвою «Поляниця». Нагадаю, що першим був знищений найбільший у західній частині Росії арсенал у Торопці, де було знищено там до 30 тисяч тонн різних боєприпасів та ракет. Потім був арсенал в Тихорецькому, і ось черга дійшла до арсеналу ГРАУ у місті Карачеві. Це якраз 115 кілометрів від кордону з Україною. Це, до речі, найближчий з усіх арсеналів і баз зберігання. Його площа 3,5 квадратних кілометрів. Очікуємо, що з'являться супутникові знімки, і ми зможемо дійсно оцінити масштаби руйнацій. У силах безпілотних систем підтвердили удар по цьому арсеналу і стверджують, що Карачеві, якщо там було повністю заповнені всі сховища, то зберігалося щонайменше 22 тисячі тонн різних боєприпасів. І це, звісно, вплине на можливості російської армії вести бойові дії, тому що всі ці 3 знищені арсенали так чи інакше були скеровані на підтримку групування «Північ». Частково вони також живили угрупування «Захід», так що в будь-якому разі розуміємо, що це матиме вплив на російські можливості, хоча окрім арсеналів ГРАУ ще є низка баз і арсеналів, до яких треба дотягуватися не лише нашими далекобійними дронами, але й бажано західною високоточною зброєю. І тут перейдемо до другої теми, вкрай цікавої. Сьогодні редакційна стаття CNN була присвячена темі, яка б зброя могла наблизити перемогу Україні. Але ця стаття ґрунтується на тому, що була місяць тому така секретна доповідь Конгресу щодо допомоги Україні. До цієї доповіді був зроблений перелік зброї, яку Україна хоче отримати, а Сполучені Штати поки що не передають. І цей список зробив головкомандувач Збройних сил США у Європі генерал Кріс Каволлі. І ця посадова особа дійсно детально обізнана з можливостями української армії, тому що вона в постійному контакті з нашим вищим військово-політичним керівництвом. Ми не знаємо повний перелік того, що написав Кріс Каволлі, але знаємо, що є 2 показники з цього переліку. Це насамперед
ракети класу «Повітря-Земля». І друга – це захищена система зв'язку, мережева система «Лінк-16», що використовується в країнах НАТО і Сполучених Штатах. З приводу зброї «Повітря-Земля», то можна однозначно стверджувати, що йдеться про ракети AGM-158 з дальністю там до 390 кілометрів, а в більш покращеній версії – до 980 кілометрів. Цю зброю ми просимо до наших літаків F-16. Поки що Сполучені Штати утримуються від передачі, тому що не забезпечено, як вони пишуть у висновках, паритет з авіацією Російської Федерації. Звісно, такого паритету тривалий час не буде, але думаю, що тиск на американців у будь-якому разі потрібен. І друга складова – це якраз система Лінк-16. Зараз ми бачимо на відео. Лінк-16 – це, власне, щось таке, як потужний модем, або, якщо казати так військовою мовою, це стандартизована система зв'язку, яка використовується силами США, НАТО, забезпечує передачу даних, будь-яких повідомлень в захищеному форматі, навіть вирішує питання свій-чужий. Оця система Лінк-16, вона, власне, забезпечує зв'язок між різними системами розвідки, між самими літаками F-16, між літаками дальнього радіаційного виявлення. І, власне, створює таку мережеву систему, де літаки отримують повну ситуаційну обізнаність, пілоти знають, що відбувається в небі, підрозділи на землі так само обізнані і, власне, діють в єдиному мережоцентричному просторі. Вкрай важливо для підвищення ефективності. Якщо такої системи немає, тоді ж F-16 і літаки, вони, власне, є такими окремими засобами враження противника, але які не інтегровані в бойову систему. Так от, Лінк-16 – це, ну, безумовно, складова, яка нам потрібна. Вона буде зв'язувати і ті шведські літаки розвідувальні, які ми очікуємо від наших партнерів Швеції, буде взаємодіяти між Петріотами і нашими F-16-ми. Але поки що американці побоюються, що така система може потрапити до рук Російської Федерації, це може мати негативні наслідки. Оці дві складові якраз Кріска Волі і вирізняє в своїй доповіді, хоча там, можливо, є багато більший перелік техніки, яких зараз домагається Україна від наших партнерів. І розуміємо, що питання щодо військової допомоги Україні мало бути порушено на зустрічі в Рамштайні. Ця зустріч 12 жовтня мала бути певним чином унікальною, тому що на неї мали бути з'їхатися чи не вперше лідери, президенти усіх країн, які забезпечують на сьогодні підтримку Україні. І ця зустріч, ну, мала бути певні, скажімо так, дати певні оптимістичні сигнали для самої України. Ми знаємо, що зараз Україна просуває план перемоги, який передбачає, з одного боку, розширення постачання озброєння, з іншого боку, якраз, ну, окремі питання, які стосуються гарантії безпеки для України, хоча це, скоріш таки, політична складова.